Привіт! Рада вітати всіх підписників і гостей каналу. З вами я Альона і моя кішка Мія. Запрошую вас в наш світ ниткотерапії. Як завжди, кожен мій проєкт має свій початок, який я з чимось асоціюю. Цього разу моє натхнення прийшло дякуючи зимовому Балтійському морю. Своє худі я так і назву «Морська хвиля». Худі – це популярний вид трикотажної кофти, такої толстовки вільного крою з глибоким капюшоном, часто з великою передньою кишеною, яку ще можна назвати кенгуру, та шнурками для затягування. Це зручний повсякденний одяг, що захищає від вітру та холоду, виготовляється з бавовни, флісу або будь-чого. Я свій сплела з нитки пух норка. Обов'язкова частина худі – це капюшон, він має бути великий і теплий. Ну і кишеня кенгурка. У мене, як бачите, кишені нема, тому що мені здавалося, якщо я зроблю кишеню, то буде ефект великого живота. Але, можливо, це дурниця, бо правдиве худі має ще кишеню. Я обов'язково вам розповім, як зробити цю кишеню і як пришити, але, на жаль, візуально покажу, бо я не хотіла собі зробити кишеню. Крій в худі має бути вільний, оверсайз, що забезпечує комфорт і не сковує рухів. Історично цей одяг був створений ще в 1930-х роках для робітників. Згодом став популярний серед спортсменів та хіп-хоперів. Сьогодні ж худі є елементом повсякденного одягу, оскільки відрізняється практичністю і зручністю. Тому, якщо ця тема для вас цікава і ви хочете собі зробити таке саме худі, то ця тема саме для вас. Але будьте уважні і терплячі. Якщо ви далі зі мною, то не забудьте підписатися або поставити хоча б лайк. Набирайте собі чаю або кави, сідайте зручніше, і я вам все покажу і розкажу. Поділюся з вами своїм досвідом, розкажу про свої помилки та досягнення в даному виробі. Ну і вже з власного досвіду постараюся з вами поділитися, як ось таке ось худі зробити на розмір від на маленьку дитину до великого кремезного чоловіка на 2XL. Як розрахувати петлі, з чого починати. Це все вам поясню, як зможу. До речі, мій відеоурок по худі я поділю на дві частини. Перша частина – це буде вступ, скільки у мене пішло на це ниток, як я це все робила, як вираховувала, і розглянемо повністю каптур. А друга частина буде далі тулуб, буде розрахунки, буде наш росток, регланні лінії, рукава і так далі. Так що сідайте зручніше і починаємо. Буду безмежно вдячна за підтримку українського контенту, підписку і вподобайку. І так, розпочнемо з наших ниток. Ви знаєте вже, хто на мене підписаний, що я пухнорко залежна. Я дуже люблю ці ниточки, я їх замовляю на AliExpress. Це, можливо, не так вже 100% пухнорка, як тут написано, бо описують, що тут 95% пух норки, 5% антипілінгове волокно, в моточку 50 грам основної нитки, ось такої, якби пуху самого, так, з антипілінгом, плюс 20 грамів додаткової ниточки, і виходить 340 метрів. Так, колір оцього ось синього – це колір 809, а колір голубого – 851. Я завжди використовую цю додаткову ниточку, бо вона є як фіксатор. Дякуючи їй, саме полотно дуже гарно якби плететься і тримає форму. До речі, голуба нитка вказується такий самий склад, але, як бачите, етикетка трошечки відрізняється. Мені більше подобається етикетка ось цих з фотографією норочки, як синій моточок. Тут теж йде додаткова нитка, все так само, але зараз вам покажу різницю поміж голубою і синьою. В принципі, ціновий діапазон теж відрізняється. Ось ці голубі трошечки
дешевші, але дивіться, коли порівняти з ось цим видом пуху-норки, бачите, то синя ниточка, вона товстіша і пухнатіша. І навіть в роботі, в светрі, після ВТО, в принципі, воно все розпушується, все дуже гарне, але мені здається, що навіть тепліше. Бачите, навіть візуально видно, що синя нитка, вона сама по собі трошечки товстіша і, ще раз повторюсь, пухнатіша. Я би вибрала більше ось цю синю. Ну і, звичайно, вона трошки дорожча, ніж голуба. Так, ну і якими спицями я користувалася? Я, в принципі, користувалася із набору, і ось такими спицями короткими. Номери спиць 5 і 5,5, 40 см і 80 см. Плюс я брала шкарпеткові оці спиці, покажу вам далі, і плела рукава. Так, плестимемо наш светр, наше худі в 2 основні і 2 додаткові нитки. На моє худі розміром 46-48, дивіться, у мене було 11 мотків всього, 7 мотків синього, і ось це все, що у мене залишилося. Так? Тобто моток у мене залишився. Синього у мене на худі пішло 6 мотків, так? Бо я вважаю, що тут вправі цілий моток лишився. І голубого у мене було 4 мотка, але ось дивіться, що у мене залишилось. Тобто більш ніж пів мотка у мене лишилося. Тобто, ще раз повторююсь, підсумовую, на моє худі пішло 6 мотків синього кольору і десь 3,5 голубого. Тепер плотність мого в'язання. Мій взірець я зв'язала спицями номер 5 в 2 основні, 2 додаткові нитки, випрала, висушила, і в 1 сантиметрі у мене вийшло 1,4 петлі, в 1 сантиметрі 3 ряди. У вас може бути інша плотність вашого полотна, тому будете виходити з розрахунку своєї плотності полотна. Далі нам знадобляться на початку роботи спиці номер 5 і додаткова нитка. Додаткова нитка має бути контрастного кольору і не може бути пухнастою, бо ми її розплетемо в кінці і, скажімо так, викинемо. Це тимчасова у нас нитка, ну і нам знадобиться гачок. Я брала гачок 3,5 см, в принципі, розмір гачка тут нема різниці. Дивіться, хто не знає, як набирати гачком на спицю, то я вам швиденько, може не пораджу, а покажу, як я це робила. Так, ось, я ось так от закидала, брала повітряну петельку і формувала, обплітала якби гачком спицю ось цією ниткою. Ось в такій формі. Бачите, витягую петельку. Далі перекидаю мою робочу нитку поміж гачком і спицею, і знову гачком її захоплюю і протягую через ось цю мою петельку. Ось так сформовану. Далі знову перекидаю нитку поміж гачка і спицю і знову виплітаю ось цю петельку. І так ми набираємо на таку кількість, яка необхідна для нас. І в кінці роблю таку повітряну петельку, відрізаю кінець нитки і її просто-напросто затягую. Туго не затягуйте, повторюся, бо ми її будемо відрізати. Це тимчасова нитка, яка нам буде з вами необхідна. І тепер з'єднуємо цю ниточку в коло, готуємо нашу основну, повторюся, я плела в 2 основні, 2 додаткові нитки. І ми звичайним способом зараз 2 ряди проплетемо з вами лицевою петлею, так, лицевою гладдю. До речі, у мене діалект, я з Чернігівщини, і у мене діалект, прошу мене не поправляти, я розмовляю так, як розмовляю. Так, і дивіться, за передню стінку я ось так ось плету лицевими петлями, потім з'єднаю в коло і проплету по колу другий ряд ось так лицевими
петельками. Дивіться, якщо вам все не зрозуміло, я не хочу тут зупинятися крок по кроку, так як я роблю це в моїх відео. Чому? Зараз вам поясню. У мене на каналі, я залишу вам посилання внизу під відео, у мене на каналі є мастер-клас по вив'язуванні каптурка. Так, і ось цей каптурик 100% буде в'язатись так само. Покажу вам, як розраховувати, власне, як розрахувати оцей светр, щоб ви могли сплести і малій дитині, і дорослій людині. Так, що нам необхідно? Перше, що нам необхідно, дивіться, ми набираємо петлі ось тут, на шиї. Але пам'ятайте, що шия, перед тим, як вдягнути на шию, повинна просунутись голова. Тому ми беремо з вами і міряємо обвід голови дитині чи дорослому. Перше, що ми робимо, ми міряємо обвід голови від надбрівних дуг до потиличної впадини. Ми міряємо, який у нас з вами обвід голови. Так, ось в моїй ситуації обвід голови 26 см. У вас, якщо це дитина, то буде там 30-35, якщо дорослий, то буде більше. Я в'язала на 56 см обвід голови. Тобто, ось цей вимір нам необхідний для вив'язування нашого початку худі каптура. Далі глибина нашого каптура, тобто ми міряємо так, знов від надбрівних дуг і аж до кінця шиї у нас 17 см. Дивіться, якщо ви хочете, щоб каптур був ось такий прямо по голові, тоді ви міряєте ось так впритик вашу сантиметрову стрічку, перекладаєте на половину, і ось дивіться, 8,5 у мене повинно бути, наприклад, на ляльку, каптур, який облягав би по голові, так, має бути 8,5 см. Яка широкість? Але якщо ви хочете, щоб він був більше такий на плечі спадав, то ви робите, звичайно, його довшим. Так? Далі глибокість у цього каптурка. Тобто ви від однієї вилиці до другої вилиці міряєте сантиметровою стрічкою, так само ділите ваш вимір на половину, ось у мене 22 см, на половину це 11 см, у мене повинен на ляльку, на каптур повинен бути шириною. Але якщо я хочу, щоб він не був такий, знаєте, як скарпетка обтягнутий, то, звичайно, ви додаєте кілька сантиметрів, щоб він був вільніше. Так? Ось приклад мого худі. Дивіться. Постараюсь теоретично вам показати, ще раз повторюсь, практики сьогодні буде мало, бо хто новачок і нічого не розуміє, у мене є мастер-клас по каптуру, і там буде все так само каптур, так? Нижня частина ні, але каптур буде, в принципі, все так само. От дивіться, я набрала собі 78 петель на мій обвід голови, так? І проплела 2 см, але дивіться, 2 ряди, вибачте, але дивіться, перше, що вам обов'язково, повторюсь, треба знати, це ваша плотність вашого полотна. Наприклад, якщо у вас в 1 сантиметрі 2 петлі і в 1 сантиметрі 3 ряди. Не виміряючи ось цього, ви вже більше нікуди не підете. Це основне важливе правило – знати плотність вашого в'язання. Так, і тепер дивіться, звідки я знала, що мені треба набрати 78 петель. Ви міряєте обхват голови, з цього починаєте плести ваше худі. Наприклад, якщо ви робите обвід голови там, на будь-кого, дитина, дорослий. Прикладово напишемо так, обвід голови нашого манекена, на який ми, скажімо так, умовно плетемо худі, буде, ну, не знаю, 30 см, так? 30 см. У нас в 1 сантиметрі 2 петлі. Тому нам треба буде набрати з вами, так, в 1 сантиметрі 2 петлі. Тому ми 30 помножимо на 2, і нам з вами треба набрати, відповідно, 60 петель. Так?
Але якщо, наприклад, у нас плотність нашого полотна 3 петлі, тому, відповідно, 30 ми помножимо на 3, так, на нашу плотність в'язання. І тоді нам треба вже буде набрати 90 петель. Розумієте? Тобто обвід голови ми множимо на плотність наших петель. І таку кількість петель нам треба буде набрати на ось цю додаткову нитку, гачком на спицю, так як я вам показала, ту кількість петель ми набираємо з вами ось тут на нашу шию. Так? На нашу шию. Ось так ось вам візуально покажу. Це наша сіра додаткова нитка. Я її набрала гачком, так, наші 78 петель, з'єднала в коло, далі проплела. Це у нас буде перший ряд, так? Перший ряд гачком. Далі проплела другий і третій ряд, просто 2 ряди лицевими петлями за передню стінку, мої ось ці 78 петель, так? І далі дивіться, що я робитиму далі. Далі я буду на потилицю збільшувати петлі. Тобто я буду свій каптур формувати, анатомічний вигляд каптура. Так? Наш анатомічний вигляд. Мій каптур взагалі був 40 см висотою і 27 шириною. Він набагато більший, ніж моя голова, бо я враховувала те, що я маю довге густе волосся. Через те, ось тут, дивіться, оце червона стрілочка, ось тут, збільшуючи петлі, ви формуєте ширину. Будете формувати ось тут в цій відстані ширину. У мене було 15 см, у вас може бути менше, якщо ви хочете каптур менш ширший, так? Вузький, вужший. Ось дивіться, ось ця ширина каптура у нас це червона стрілочка формуємо, а сама довжина каптура це ось ці середня стрілочка формується. Тобто ми там поворотними рядами плетемо і якби тут формуємо довжину нашого каптура. Так. Далі, зараз я розповідаю для більш досвідченої особи, яка працює на петлях, не показую це на практиці. Ще раз повторюся, перейдіть по посиланню на моє відео каптура, там для новачка, для будь-кого, я думаю, все буде зрозуміло і можете навіть за мною петелька в петельку це зробити. Так? Тепер обговоримо оці голубі. Тут голуба частина мого каптура, це я звужувала, я робила убавки, убавляла петлі, зменшувала петлі, щоб у нас був анатомічний вигляд голови. Бо якби я не зробила ось цих ось убавок, то у нас каптур би був такий, знаєте, як в тих царські часи були такі каптури, такі, знаєте, з гострим кінцем. Тепер ще раз трошки покажу теорію, може зробите собі скрін і можливо, це вам допоможе. Зараз петелька в петельку поясню, як я робила тут. Так? Ось у нас додаткова нитка, ми набрали на додаткову нитку. Далі перший ряд, скажімо так, основною ниткою лицеві петлі, другий ряд лицеві петлі. Слідуючи, що ми зробили, це, дивіться, у нас наші 78 петель. Так? Я зробила так, 4 петлі залишила посередині, від них я буду якби набирати, збільшувати петлі. Так? І ті петлі, які у мене залишилися, поділила на 2, і вони у мене будуть по бокам, по краях, так? По краях мого полотна. Ось дивіться, 78. Як ви робите вашу кількість петель? У мене 78. Мінус 4 петлі середні. Виходить 74. 74 поділити на 2, на дві частинки, так, каптур ми наш ділимо, це 37 петель. Тому у мене вийшло так, 37, маркер, 4 петлі, маркер 37. Перед і після маркера я буду робити прибавки. Прибавки робитиму з нахилом вправо і вліво. Ще раз повторюсь, як це робити наглядно, так, візуально є в моєму відео, я не буду повторювати практично
як я це робила. Тобто, дивіться, в третьому ось червоний ряд, ще раз повторюся, це наші прибавки. Тут ми формуємо ширину нашого каптура. Так? Ось третій ряд зробила перед і після маркера прибавку. Так? Ось наш маркер, і перед маркером я робила прибавку, і після маркера з нахилом вправо і вліво. Далі, дивіться, далі ми робимо так: 4, 5 і 6 ряди, тобто 3 ряди ми плетемо без прибавки. 7 ряд прибавка, 8, 9, 10 плетемо без прибавки. 11 прибавка, 12, 13, 14 без прибавки, 15 прибавка, 16 без прибавки, 17 прибавка. Далі, дивіться, в 17 ряді я на підборіддя взяла 18 петель. Тобто ось тут у мене на підборідді знаходився маркер. Так? І я взяла собі 9 петель перед маркером і 9 петель після маркера. Тобто посередині на підборіддя я на додаткову петлю, нитку, на шпильку попросту собі залишила 9 петель, ось тут, вибачте, 9 плюс 9, 18 петель. 18 петель залишила на підборіддя, так? І решту своїх петель уже плела не круговими рядами, а плела вже поворотними рядами. Тобто лицева на виворотній стороні плела виворотними петлями, так? Якщо ви робите для дитини, то не хвилюйтеся, можете робити все так само. Єдине, на підборіддя набираєте трошки менше петель, можете навіть поміряти сантиметрами і знатимете, скільки петель вам треба набрати. Так? Далі дивіться, 18, 19, 20 плела поворотніми рядами, вже так, без прибавок, 21 прибавка, далі 3 ряди без прибавок, 25 прибавка, знов без прибавок, і так плела до 33 ряду. В 33 ряду зробила прибавку, у мене вийшло на спицях 80 петель. І все, тут я вже прибавок більше не робила. Якщо ви робите, наприклад, на чоловіка з розміром голови більшим, то можете робити там до 37, в 37 ряді ще зробіть прибавку. Але, в принципі, я думаю, що я робила достатньо великий каптур, він би підійшов навіть на дорослого великого чоловіка. Тому можете, якщо не хочете аж такий великий каптур робити, можете зробити прибавки, закінчити, наприклад, в 29 ряді. Там уже формуєте собі на ширину, яку ви хочете. Так? Я вважаю, що мій каптур підійде до розміру XL, бо він такий достатньо великий. Повторюся, після 33 ряду у мене було 80 петель на моїх спицях. Так? І далі, починаючи від 34 ряду, я вже починаю плести мій каптур на довжину. Ось 34 ряд. І так далі. Я плету, формую ось тут уже якби нашу довжину мого каптура. Ось, я плела свій каптур на 15 см. Якщо ви хочете каптур такий більше, який облягає по голові, так, то ви тут плетете меншу кількість. Якщо це на дитину, то, відомо, треба плести так, щоб йому дитині чи їй, так, дитині не задувало вушка, тому ви плетете його на меншу відстань. Якщо ви хочете такий дійсно каптур, котрий лягає аж до плеча, тому ви плетете високий каптур. Тут уже ось зараз в цьому синьому якби, проміжку в каптурі ви формуєте довжину вашого каптура. Так? Ось, можете навіть поміряти, вдягнути на шию ваш каптур і собі поміряти, чи вистачить, чи достатньо вже висоти, чи ні. Тобто, поміж тим, в кожного, скажімо так, кшталт, підскажіть мені слово, форма голови в кожної людини інша. Одні мають таку округлу, другі мають таку подовжену. Зараз так графічно зображу якби обличчя, так?
І ось дивіться, анатомічно ось у нас ми зробили прибавку, далі тут сформували висоту і поміряйте, якщо у вас голова вже починає закруглюватись, так, то можна робити саме убавки, тобто зменшувати кількість петель на вашому каптурі. У мене убавок було 10 см. І ось з цією частиною, дивіться, у нас 80 петель ми проплели, там я 15 см, ви свою кількість, так? І тепер ми закінчуємо формування висоти нашої, так? Наші 80 петель ми ділимо так. Тепер відзначаємо маркером вже не 4, а 2 петлі посередині, так? Тобто 80 мінус 2, а у вас там своя кількість петель, тобто ви свою кількість петель віднімаєте ці 2 петлі. Те, що у вас виходить, ділите на 2, у мене вийшло 78, тобто 78 на половину – це 39 петель. Тому у мене вийшло 39, маркер, 2 петлі, маркер 39. Так? І тепер перед і після маркера я буду скорочувати, тобто плести по 2 петлі разом з нахилом вправо-вліво, буду якби скорочувати. Повторюся, як це. Ось тут графічно собі покажу ось маркер, і ми скорочуємо перед маркером і після маркера з нахилом вправо-вліво. Повторюся, візуальний відеоурок є на моєму каналі, посилання внизу, ви це все можете побачити. Так? Я тут більше хочу вам показати і розповісти теоретично, бо в тому відео нема, наприклад, пояснення, як зробити на розмір менше або більше. Тепер дивіться, якщо ви робите, наприклад, на дитинку, так, і робили менше прибавок, тому, відповідно, менше зробите і убавок. І тут ви вже будете формувати самі міряючи, чи вам треба ще убавку зробити, чи вже вистачить і можете зшивати. В принципі, вистачило би, якби ви зробили навіть 5 убавок. Тобто ви і так би сформували собі каптур. Так? Я робила убавки, дивіться, убавка в першому ряді, 5-му, 9-му. Так, далі в 11-му, 13-му, 15-му, і тут дивіться, 17, 18, 19, в 18-му ряді я робила убавку на виворотній стороні. Так, теж як це робити є в моєму відео. І в кінці у мене вийшло 30 петель, 2 посередині і 30 петель. І після чого я ці петельки поділила на половину, 31 і 31, і фабричним методом їх зшила, щоб не було оцього шва видно. Це все візуально є в моєму мастер-класі, нема сенсу вам його показувати і повторювати просто-напросто одне й те саме відео. Так, єдине в тому мастер-класі я збільшувала до 37 ряду, але скажу вам так, що вистачить, якщо в 33 ряді ви закінчите прибавки, бо каптур мій такий дуже великий, так, і різниця між каптуром моїм в відео попереднім, на яке є посилання, то там я плела в 3 основні нитки, 2 додаткові, а моє худі я плела в 2 основні і 2 додаткові нитки. Ось вам покажу мій каптур, який я плела, повторюся, тут він більше цупкіший, бо я його плела в 3 основні і 2 додаткові нитки. В принципі, ниткою такою самою. Ось в тому відео є теж, як плести ось такий шнурок, як обплітати капор. Я не буду цього повторювати, бо цей мастер-клас є, повторюсь, петелька в петельку. Тому дивіться, ось цей момент, до оцього моменту ви можете подивитися в моєму посиланні під відео. Але нижчу частину я вам покажу все попетельно. І ось дивіться, в цьому капорі я плела до 37-го ряду, робила прибавки, тобто цей капор буде трошки ширший, так? Він буде трохи відрізнятися. Ось дивіться, я тут зшила трикотажним швом, і взагалі цього шву практично вже не видно.
Ну і ось тут я змінила спиці на розмір менше, спиці 3,5 і сплела ось таку ось куліску. Куліску я плела шириною 8,5 см у мене вийшло. І ось тут її якби зшила за допомогою додаткових спиць. Все є в мастер-класі мого відео. Ще раз повторюсь, нема сенсу робити повторне таке саме відео. Тобто ось так. Ось цю частину каптура разом із шнурком є посилання на моє відео. Перейдіть і можете плести поетапно, крок по кроку, відповідно до мого відеоуроку. Ну, а хто досвідчена майстриня, то ви без відео, я думаю, по моїх словах зрозумієте, як робити і зробите собі. Так? Тобто каптур, ще раз повторюсь, не показує вам практичної частини, тільки теоретично. Ось цю ось частинку ми не плестимемо. Так, по тому відео буде на цю частину інше відео, яке обов'язково вийде слідуючим. Так, і ось дивіться, мій каптур, він, повторюся, трошечки менший, ніж каптур, котрий я вам показала. Так? Ось в дві нитки я зараз розпустила просто голкою додаткову нитку і вдягла спиці номер 5. Так? І вже зазначила тут собі маркером, зараз поясню для чого. Вірніше, це я вам вже поясню в слідуючому відео, так? Бо в слідуючому відео ми з вами вже формуватимемо плече, росток, так, і регланні лінії. Тобто відео по посиланню ви плетете до моменту, коли розпускаєте додаткову нитку і вводите в наші петельки спицю. І все. Після цього ви не робите далі з того мастер-класу, в яке ви посилання я вам порадила, а вийде, повторюся, слідуюче відео. Так, і ще покажу вам, скільки у мене ось тут вийшло сантиметрів в моєму худі. Ось разом з куліскою у мене вийшло, ось дивіться, 6 сантиметрів, так, до куліски і 3 сантиметри куліска. Так, навіть 3,5 см куліска. Так, тобто вам, відповідно, якщо ви зацікавлені плетінням такого худі, то починайте, закупляйте ниточки, плетіть, у вас, відповідно, є декілька днів на вив'язування ось цього каптура до худі, а я за цей час змонтую наступну частину відео і будемо з вами плести нижню частину нашого худі. Маю надію, що вам плюс-мінус зрозуміла теоретична частина, плюс практична частина посилання маєте внизу під описом. Так? І для другої частини відео нам з вами буде необхідні уже виміри нашого манікену чи нашої людини, котрій ми плетемо худі. Це нижньої частини, відповідно, обвід грудної клітки, обвід нашої регланної лінії. Я вам розповім, що таке регланна лінія, що таке росток, навіщо він, і всі ці різні речі. Приготуйтеся до другого відео. Ви повинні будете мати розмір обвід вашої грудної клітки, талії, бедра і довжину вашого рукава. Тобто плетемо каптур і зустрічаємося в наступній частині відео, де будемо плести другу частину нашого худі. Дякую, що були зі мною, дякую за терпливість, всього вам найкращого, побільше вам годин електроенергії, якщо ходить про моїх земляків з України. Ну і все, до нових зустрічей. Бажаю вам здоров'я, міцного, терпіння. І пам'ятайте, що ниткотерапія допомагає
нам при всіх ось цих ось таких смутних сірих буднях. Так що плетемо, робимо і зустрічаємося на другій частині відео. Люблю, цілую, до зустрічі, ваша Альона і Мія.